В селах Болгарецької громади почали видавати населенню спеціальні баки для сміття. За рахунок коштів Болгарецького міського бюджету було закуплено більше 3000 нових контейнерів для сміття з Німеччини. Таким чином, влада має намір зменшити кількість несанкціонованих сміттєзвалищ в селах. Давайте порівняємо намір та його практичну реалізацію на прикладі села Оксамитне. В Оксамитному Старостаті контейнери видають людям в режимі живої черги, але з однієї умови – повинен бути договір про вивіз сміття з КП «Горводоканал» та не повинно бути боргів. Должна бути повна оплата за услуги і безпроблемно видається бак. Як ви думаєте, ці баки улучшать ситуацію з мусором? 100%. 100% буде чищення на вулицях. Раніше люди збирали сміття в мішки, пакети, коробки та залишали їх біля будинків. Поки приїздить сміттєвоз, ці пакети розривали собаки. Це було не дуже зручно та не гігієнічно. Баки повинні виправити цю ситуацію. Скажіть, будь ласка, зачем вам цей бак? Здравствуйте. Бак дуже полезен в домі, в ньому хорошо складувати мусор. Я думаю, що це дуже потрібна річ. Це додає удобства? Як ви раніше мусор збирали? Собирали мешки, это очень неудобно. Мешок может и собаки погрызть, и по улице оно все тянется. А бак, мне кажется, очень хорошая штука. Она очень пригодится. Между нами, он бесплатно вам дали его? Да. Сільський староста вважає, що індивідуальні контейнери зменшать сміття у селах. Это одно из важнейших решений проблемы по вывозу твердых бытовых отходов. Централізовано, регулярно, ну і більш, так би, продвинуто, будемо так говорити, народним язиком. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от ці баки і централізований вивоз мусора рішить проблему несанкціонованих свалок по селу? Сказати по правді, люди, які оплачують цю услугу, вони не понесуть цей мусор вже в овраги. Тобто, чоловік заплатив за нього, і він не будут выбрасывать его в ближайший овраг, это 100%. Но найдутся люди, которые будут это делать, и с ними нужно будет обращаться жестко и по закону. За даними Старостату, в Оксамитному та Тополиному майже 99% людей уклали договір на вивіз сміття. Але як показує досвід Болграда, контейнери не завжди вирішують проблему. Яри, які знаходяться біля вулиць Інзевська, Першотравнева, проспект Соборний, завалені сміттям. Чи є контейнери, чи їх нема, мешканці будинків як бросали сміття у яр, так і бросають. Жбурляють повз контейнерів, перетворює перехрестя вулиць у маленьке звалище. Постає питання, чи то контейнерів замало, чи сприйняття людьми безкарності своїх дій. На наших очах, незважаючи на те, що ми вели зйомку, чоловік з вулиці Інзевська висипав в яр тачку з будівельним сміттям. Тому факт є, мешканці вулиць на околицях міста перетворюють яри, як і раніше, на звалище. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наші інші відео.